Народный фронт предлагает провести инаугурацию 28 мая. Об этом сообщил первый заместитель главы вашей фракции Андрей Тетерук. Почему именно 28-е? Була така пропозиція, оскільки команда Зеленського наполягала на тому, щоб це відбувалося саме в неділю або в вихідний день. Я так розумію, ініціатори пропонували цю дату. Мені складно дати відповідь на це запитання, це скоріше питання до депутата Тетерука, але щодо того, що 19 числа, як це пропонував Володимир Зеленський, проводити інавгурацію, мені здається, недоцільно, в мене в цьому немає жодних сумнівів. Тому що в нас в цьому місяці є 2 пам'ятні дні з 9, які взагалі відбуваються. Це 18-те день жертв геноциду кримсько-татарського народу і 19-те це день жертв політичних репресій. Це теж виселені люди, цілі села з Західної України. Це знищені НКВС і ГПУ люди. Відповідно до чинного законодавства телерадіоорганізації повинні показувати в цей день свічку, має бути хвилина мовчання, люди йдуть на могили своїх родичів, близьких або пам'ятні місця, народні депутати теж. Очевидно, хтось, хто подав ідею проводити 19-го, зробив прикру помилку, думаю, може і бажаючи якогось зла новообраному президенту. А будь-яка інша дата, мені здається, є нормальною. А Зе-команда начала активно обсуждать тему досрочного распуска парламента. Интересно, вот поддерживаете ли вы такую идею, ваша фракция в том числе? Просто з юридичної точки зору в законний спосіб зараз оголосити нові вибори є неможливим. Тому що для того, щоб їх оголосити, потрібно, щоб голова Верховної Ради заявив, що коаліції не існує. Або це може зробити одна з фракцій, які заснували коаліцію. Як це було перед виборами Порошенка, між іншим, фракція партії «Свобода» тоді заявила, що вони виходять з коаліції, і інші фракції це підтримали. Зараз такого прикладу немає. Якщо хтось про це заявить, то дається 30-денний термін на формування нової коаліції. І тільки після цього можна призначати нові вибори, а зараз такого часу немає. Якщо ж хтось захоче призначити нові вибори всупереч закону, то так, це можна зробити. Я цього не вітаю, бо мені здається, що ми маємо жити в країні, яка за законами живе. Але якщо в полі велика політична воля, то це можна зробити в будь-який день. А есть ли у вас опасения, что из-за всех этих историй с датами, с выборами, перевыборами, опасения за судьбу закона о языке? Успеет ли его подписать спикер, действующий президент? Как вы считаете? Ну, я людина забобонна, але я вважаю, що часу достатньо для того, щоб це зробити. Думаю, що вони підпишуть цей законопроект. Спасибо.